Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я Соломія Струс. 1100 заяв за січень написали тернополяни на виплату пільг готівкою. Про це повідомила заступниця начальника відділу персоніфікованого обліку міського управління соцполітики Марія Божик. За її словами, написати заяву на виплату пільг на житлово-комунальні послуги грошима тепер можна в будь-який час. Це рішення уряду. Раніше, щоб отримувати виплати грошима, подавати заяву можна було двічі на рік. До 15 жовтня на опалювальний період та до 15 травня на неопалювальний період. Більше про те, як перейти на монетизацію пільг та що для цього потрібно, Богдана Сарабун розповість. Тернополянин Іван Гузик має 75% пільг на житлово-комунальні послуги як учасник бойових дій. Сьогодні чоловік прийшов до управління соцполітики, щоб написати заяву на отримання пільг готівкою. Готівкової форми хочу отримати, тому що пільги проходять 24-25 числа, а по 25 треба вже затрагуватися з комунальними послугами. Пеня нараховується, а зачем мені лише пеня? Пільга за лютий буде переведена на цей рахунок в березні. Добре, дякую. Заступниця начальника відділу персоніфікованого обліку міського управління соцполітики Марія Божик розповідає про зміни в порядку надання пільг та як отримати пільги готівкою. З 1 січня 2020 року внесено зміну в постанову, відповідно до якої пільговики мають можливість перейти на готівкову форму виплати пільги. Для цього необхідно взяти реквізити поточного рахунку з банку, принести до нас на Лесенка 8 і написати заяву на отримання готівки. Зараз вже зняли обмеження в часовому просторі, будь-який пільговик може звернутися написати заяву на готівку. Ми надаємо пільги на житлово-комунальні послуги. Відповідно, пільговики до нас звертаються з заявою, приносять відповідні документи чи поновлюють документи і мають право отримати свої пільги або у грошовій, або безготівковій формі за їх вибором. Ми рахуємо пільги по нормі згідно чинного законодавства, і кожна категорія пільговика має свій процент пільги. Наприклад, діти війни 25%, учасники війни 50%, особи з інвалідністю внаслідок війни 100%. Тобто залежить від категорії пільговика і права, яке він має на пільги. Також Марія Божик показала, як виглядає заява на отримання пільг готівкою. Тернополянин Володимир, який не назвав свого прізвища, каже, заяву на отримання пільг готівкою написав, але грошей ще не отримав. Десь два тижні тому. Дав реквізити, дав все і... Як пояснила Марія Божик, якщо люди написали заяву в січні, то гроші отримують в лютому. Якщо заява написана після 27 січня або ж в лютому, пільги готівкою нарахують у березні. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Марія Божик каже, в Тернополі є близько 8 тисяч пільговиків. За словами начальника обласного управління соцполітики Вадима Боярського, на Тернопільщині отримують пільги готівкою 3074 домогосподарства. Це ті люди, які подали заяви з жовтня 2019 року по січень цього року. Загалом в області пільги мають більше 43 тисяч домогосподарств. Сума виплат пільг готівкою за січень на Тернопільщині – 34 мільйони гривень. З лютого тарифи на воду зростуть на 30%. Про це повідомив начальник відділу комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Водовіз. За його словами, куб води коштуватиме 27 гривень 34 копійки. В Тернополі близько 100 тисяч споживачів наших послуг. Це і юридичні особи, і фізичні особи. Вартість тарифів буде становити зараз з розрахунками, ще немає остаточного рішення про встановлення. Буде становити 27 гривень 34 копійки, зараз ми розрахували. Це з розрахунками Нацкомісії підприємства. Хочу значити, що вони досить скрупульозно переглядають всі витрати, які подає підприємство. Більше півроку проходить перевірка цих розрахунків. Тому тариф дійсно буде обґрунтований. Дані тарифи – це тарифи, які розраховані на 2020 рік, тобто там включена сьогоднішня вартість електроенергії, податки і збори, які будуть діяти в 2020 році, заробітна плата, яка передбачена державним бюджетом на 2020 рік. Крім того, на відміну від минулого року, коли Національна комісія в декілька етапів доводила тарифи до економічно обґрунтованого рівня, цього року планується, що ці тарифи, які зараз вступлять в дію, вони будуть повністю покривати витрати підприємства і протягом року змінюватися не будуть.
Колишній політв'язень Кремля Володимир Балух приїхав на Тернопільщину зустрітися з молоддю. Сьогодні він спілкувався з учнями Тернопільської школи мистецтв. Після цього провів патріотичний урок в українській гімназії імені Франка. Захід відбувався в актовій залі у формі дискусії. Учні і вчителі ставили запитання, Володимир Балух відповідав. За словами директора гімназії Андрія Крижанівського, участь у патріотичному уроці взяли 150 учнів 9-11 класів. От її до загиблі її вести, замість цього допомагати. Сиділа просто затримуючи подих, пронизуючи до самої душі. Дуже цікаво знати, що робиться не на Західній Україні, від людини, яка там була, і від людини, яка жила там, яка бореться з агресорами. Мені просто телефонували мої земляки, які виїхали з Криму і тут працюють у школах в київських. І просто бачачи, що відбувається от, знаєте, у вихованні дітей є необхідність от, в живому спілкуванні. От вперше це вони от, почали мене запрошувати на зустріч. Це завжди для мене дуже важко, бо це дуже зворушливо. З України все буде гаразд. Доки в нас є такі і вчителі, і такі учні, то в Україні є майбутнє. Далі Володимир Балух поїхав до Збаража. Там зустрінеться зі студентами Збаразького військового коледжу. За його словами, Тернопіль – четверте місто, до якого приїхав, щоб поспілкуватися з молоддю. Зазначу, Володимиру Балуху 48 років, він родом із Криму. У 2013 році брав участь в Євромайдані в Києві. В грудні 2013-го вивісив український прапор над своїм будинком. Після референдуму і початку процесу видачі російських паспортів у Криму залишився громадянином України. В грудні 2016-го чоловік затримали за незаконне зберігання боєприпасів. В серпні 2017-го його засудили до понад 3 років позбавлення волі. А в липні 2018-го засудили ще на 5 років через нібито побиття начальника ізолятора тимчасового тримання в селищі Роздольне Валерія Ткаченка. Із 7 вересня 2019 року відбувся обмін полонених. Тоді з російського полону повернулося 35 українців. Серед них і Володимир Балух. 2 з 5 підозрюваних у підробці документів сплатили заставу. Про це сьогодні під час брифінгу повідомив прокурор області Петро Бойко. По групі, яка займалася виготовленням підроблених документів, значить, на даний час 5 особам повідомлено про підозру. Всім цим особам обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Сума застави – 168 тисяч гривень. Це вже озвучувалося. На даний час актуалізую інформацію. 2 таких осіб скористалися своїм правом. Нагадаю, затримали чоловіків 15 січня. Про це тоді повідомив заступник начальника управління стратегічних розслідувань області Дмитро Різник. За його словами, група з 8 осіб розмістила в інтернеті оголошення про виготовлення документів. Це були посвідчення водія, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, паспорти громадян України, ID-картки, дипломи про освіту, медичні довідки для водіїв, а також номерні знаки. Усім підозрюваним інкримінують частину 2 статті 199 Кримінального кодексу – виготовлення, зберігання, придбання, перевезення, пересилання, везення в Україну з метою використання при продажу товарів збуту чи збуту підроблених грошей, державних цінних паперів, білетів державної лотереї, марок, акцизного податку чи голографічних захисних елементів за попередньою змовою групою осіб та частину 3 статті 358 Кримінального кодексу – підроблення документів, печаток, штампів та бланків збут чи використання підробних документів, початок і штамп. Також зараз проводять арешти майна та речей, вилучених під час обшуків підозрюваних у наркоторгівлі. Їх затримали в Тернополі 23 січня. Це кадри із затримання. Немає в нас зараз кадрів із затримання, а ось вже є. Під заставу жоден з підозрюваних не вийшов, про це повідомив начальник відділу розслідування особливо тяжких злочинів Юрій Барабан. За його словами, якщо підозрювані внесуть заставу, то зобов'язані здати закордонний паспорт, з'явитися на вимогу слідчого, носити електронний браслет. Нагадаю, 7 із них обрали запобіжний захід тримання під вартою, 2 – домашній арешт. Суд визначив суму застави від 400 тисяч до 1 мільйона 51 тисячі гривень. Понад 1 мільйон гривень застави для організатора. Усім підозрюваним інкримінують по 2
статті Кримінального кодексу України, 307 частину 2 та 309 частину 2. Це незаконне виготовлення, придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів. За це передбачено ув'язнення від 6 до 10 років і конфіскація майна. Організатор бізнесу, окрім цих статей, відповідатиме ще й згідно частини 2 статті 345. Погроза або насильство щодо правоохоронця, розповів Юрій Барабан. Ця стаття передбачає 5 років ув'язнення. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17 годині, а також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі в 17.